неухильно дотримуватися Конституції України та законів України. Сприяти втіленню їх у життя. 64 новообраних депутати семи політичних партій присягнули на вірність закарпатському народу і приступили до виконання своїх обов'язків. Головне питання порядку денного – обрання керівництва обласної ради. Представники партії КМКС відмовилися брати участь у голосуванні. Демонстративно покинули сесійну залу. В знак протесту і засудження цього того, що відбувалося і відбувається на сьогоднішній день, на жаль, проти нас, проти угодців Закарпаття і проти наших організацій і благодійних фондів, і знак солідарності і підтримки нашого керівника Василя Івановича Брензовича, яка звинувачують у зраді, державній зраді і в сепаратизмі, підтримки сепаратизму, які дуже серйозні звинувачення, і ми вважаємо, що це зовсім безпідставними. Сформували лічильну комісію і приступили до таємного голосування. На посаду голови обласної ради два кандидати. Олексій Петров від партії «Слуга народу» і самовисуванець Віктор Русин від ОПЗЖ. Хочу підкреслити, що зараз у Закарпатті відбулося надзвичайно демократично, надзвичайно відкрито обрання голови обласної ради. 37 – за Олексія Петрова із 54 і один недійсний бюлетень. Такі результати таємного голосування. Отже, Олексій Петров – новообраний голова Закарпатської обласної ради. Отримав такий кредит довіри і таку високу відповідальність представляти інтереси всіх територіальних громад Закарпатської області. В незалежності від політичних забарвлень, да, або політичних думок, або поглядів, я хочу консолідувати всі сили, які є сьогодні, політичні сили, які представлені в Закарпатті, для того, щоб, ну, в першу чергу мобілізуватися і впоратися з тими викликами, що сьогодні є. Це і ковід, і необхідність завершення реформи децентралізації, економіка, ті пріоритети, ті напрямки, які ми поставили для себе, ту динаміку, яку ми демонстрували з точки зору і розбудови дорожньої інфраструктури, і серйозних масштабних проєктів, то будемо його і далі продовжувати. Окрему увагу приділяємо транскордонному співробітництву, тому що це напрямок, який для Закарпаття притаманний, ми маємо його розвивати. Таємним голосуванням обрали також першого заступника голови обласної ради. Ним став Андрій Шакета від БЮТу та заступника Дениса Мана від ЄС. Політика закінчилася, починаємо працювати, починається робота, зима, дуже багато є всяких проблем, проблема з ковідом, тож будемо працювати на розвиток нашого рідного Закарпаття. Майже 7 годин плідної праці, тому продовжили депутати роботу 9 грудня. Щоправда, далеко не у такому складі. 43 з 64 новообраних депутатів взяли участь у другому пленарному засіданні першої сесії облради. Кворум забезпечений, проте явка доволі низька. Попри обіцянки своїм виборцям чесно і віддано служити закарпатцям, з перших днів працювати на благо краю чомусь не бажають. Не було сьогодні фракції ОПЗЖ «За життя» і не було фракції КАП команда Андрія Балогі, не було фракції «За майбутнє». Тобто три фракції, які складають сьогодні меншість, вони ігнорували пленарне засідання. Ну, звичайно, це питання їх виборців, громада, яка їм їх зобов'язує, до речі, приймати рішення, які пов'язані з функціоналом життєдіяльності області, але бачимо на сьогодні таке ставлення, відношення до тих же виборців, яких уповноважили представляти інтереси в обласній раді. А от депутати від партії КМКС, які обіцяли, у другому засіданні взяли участь. Присутні обрали секретаріат, затвердили порядок денний. Далі заслухали депутатські запити і перейшли до затвердження постійних депутатських комісій та їх складу. Варто додати, їх 10, на одну більше, ніж було минулого скликання. Питання розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій. Постійна комісія обласної ради з питань транскордонного співробітництва, розвитку туризму та рекреації. Постійна комісія обласної ради з питань агропромислового комплексу, розвитку села та земельного устрою. Постійна комісія обласної ради з питань екології та використання природних ресурсів. Постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я. Постійна комісія обласної ради з питань праці, зайнятості та соціального захисту населення. Постійна комісія обласної ради з питань освіти, науки, культури, духовності, молодіжної політики, фізкультури і спорту, національних меншин та інформаційної політики. Постійна комісія обласної ради з питань законності, правопорядку та регламенту.
Постійна комісія обласної ради з питань регіонального розвитку, адміністративно-територіального устрою, комунального майна та приватизації. Ми виділили окрему комісію щодо адміністративно-територіального устрою, тому що вважаємо, що суттєвий зараз обсяг роботи, який буде через реформу децентралізації або його закінчення реформи децентралізації, комунікація з об'єднаними територіальними громадами, тому і визначили, що цим має займатися окрема виділена комісія. Третє пленарне засідання обласної ради, призначене на 17 грудня, не менш важливе. На порядку денному майже три десятки питань, серед яких прийняття обласного бюджету на 2021 рік.